От заробив клунок, тріщину. Не тріщину, а щоб було відломлено. Бачите, воно і дуже видно. Тут не чіпав наждака, а де блистить, якраз так підняв чуть-чуть кант і опустив по обуху. От так вийшло. Це після двох відпусків вийшов такий скол. Я отак вперся всім корпусом, тут підставив залізку і вперся то, що, як бачите, поводочка є чуть-чуть, тут невелика на самому кінці. І я вперся і отак корпусом і відломився самий кінчик. Але зараз, як бачите, дивіться. Рапає. Видно? Обух, от. Чуєте? Ех, цепляє, от. Видно? А ну, я палець підклав. Ну, поки я заберу. Це освітлення, зараз друга година ночі. Перше. Звук моє ти чув. Це рапає чорку, от. Під пальцем підніться чути. Є? От так, далі царапає. Будемо зараз піднімати температуру і буду пробувати знову відпускати при вищій температурі. Дякую за увагу.